Розповідали про себе та про цілі, які хочуть реалізувати. Змінити професію чи відкрити власну справу. У Хусті відбувся тренінг для внутрішньопереміщених осіб, на якому фахівці у доступному форматі пояснювали, як шукати та реалізовувати свої наміри. Наш фонд реалізовує зараз проект «Інша справа». Це профорієнтація жінок ВПО, які приїхали на Закарпаття. Ми проводимо дуже велику кількість тренінгів, заходів. Ціль цих тренінгів – мета, щоб жінки отримали навики професії і могли їх реалізовувати і йти на роботу. Тренінг розрахований на тих людей, які хочуть самостійно досягнути успіхів у житті, успішно вести свій бізнес або побудувати кар'єру, хто готовий до викликів сьогоднішніх реалій та докладати великих зусиль, аби щось змінювати. Багато жінок приїхало на Закарпаття, вони з дітьми, вони теж хочуть реалізовуватися, вони хочуть теж працювати, вони хочуть більш робити щось цікаве, але щоб їм приносило це і задоволення, і невелику кількість часу, і при цьому вони могли заробляти. Гнучкий та інтерактивний формат, можливість ставити запитання, практичні завдання та обмін досвідом між учасниками зробили захід цінним та цікавим. Пан Іван каже, його мета – розкрити потенціал учасниць та допомогти їм обрати справу, яка прийдеться до душі. Тренінг сьогодні про те, що є певні алгоритми і методологічні інструменти, які допомагають нам хотіти далі жити і досягати тих бажань, які ми собі хочемо бажати. Задача тренера полягає в тому, щоб організувати безпечний простір і надати певні цікаві завдання, які допоможуть учасникам розкрити свій потенціал. Дорослі розкривають свій потенціал, коли вони взаємодіють між собою, обмінюються інформацією, рефлексують і мають можливість обговорити важливі для них питання. На форумі жінкам допомагали оволодіти підприємницьким мисленням і діями та набути вмінь роботи в команді. Як бізнес-тренер, як коуч, я допомагаю тим людям, які мають хоча б мінімальний ресурс, так себе, скажімо так, направити на правильні дії, які їм важливі, які допомогають їм досягати своїх цілей і допомогти тим, хто не має того ресурсу, тим поділитися, щоб підтримати тих, кому хто в потребі, так щоб досягати, щоб просто жити. Учасниці тренінгу отримали практичні рекомендації для відкриття власної справи, розвитку лідерських якостей та якісного партнерства, практичні поради та інструменти, які за бажанням зможуть інтегрувати у власне життя. Я рада бути тут і навіть з маленькою дитиною. Я вирішила не пропускати такої нагоди і для себе набути нових навичок. Цей проект направлений для жінок ВПО, щоб допомогти жінкам інтегруватися у місцеві громади, знайти свою якусь справу тут, можливо, перекваліфікуватися у іншу професію, або просто познайомитися та знайти собі нових друзів. Від цього тренінгу я хочу отримати нові знання, досвід, який можу потім впроваджувати в своїй власній справі. Програма реалізується благодійним фондом «Крила надії» за фінансовою підтримкою Міністерства внітра справ Чехії за програми «Медевак ЧЕС» – допомога ВПО в Західному регіоні через місцеві партнерства та благодійним фондом «Місія здоров'я».